Це ставок в селі Шарівка Ярмолинецького району. І саме тут за 3 тижні тому оселилися лебеді. Місцеві одразу стали підгодовувати птахів та з часом помітили – лебедів меншає. Натомість на березі довкола водойми та навіть на самій кризі можна побачити рештки та закривавлене пір'я птахів. Сільський голова каже, прилетіли птахи, ймовірно, із сусідньої Михайлівки та показує, на кризі й досі лежать рештки 2 лебедів. Тож місцеві хвилюються, чи не від пташиного грипу загинула птиця. Кожен рік вони сюди до нас залітають. Обичайно вони там днів 10, недільку, а це вже пішла 3-я неділя. Населення села Шарівка переживає заради того, що десь там була інформація в новинах, що лебеді... Це птичий грип, люди починають переживати за це діло. Аби знати напевне, від чого загинули лебеді, потрібно ще дістатись до тіл птахів. Та крига не дозволяє, надто тонка. Можливо, від якоїсь хвороби, можливо, від травм получених. Можливо, ці лебеді взагалі були відстріляні якимись нехорошими охотниками, тому що у нас не всі мисливці добросовісні. Пан Михайло запевняє, для лебедів такі ставки – своєрідні відпочинкові бази на шляху до великих водойм. Та й холоду ці птахи не надто бояться. Головне для них – аби була їжа. Тож, ймовірно, саме жителі села, котрі постійно підгодовують птахів, й самі винні, що ті не хочуть летіти далі. А ще пан Михайло додає, такий випадок не поодинокий і в області, і в країні. Вони, скоріше, через це затримались, тому що є кормова база. Для цієї пори року це трошки ненормально, тому що якби вони вже мали відлетіти десь трошки тепліше. Цього року взагалі по всій Україні, наскільки от я спостерігаю, проходять якісь катаклізми. Тобто кругом, навіть по нашій області, кругом поступають дзвінки, що там лебеді, там лебеді, там лебеді залишились. Сюди вже приїздила комісія з чиновників та надзвичайників. Тепер, запевняє шарівський сільський голова, планують звернутися за допомогою до районної ветеринарної служби, аби ті з'ясували причину гибелі птахів. Ми ж теж чекатимемо на їхній висновок. Та розповімо про це у наших наступних випусках. Надія Курляк, Сергій Захаров для інформаційного випуску.